Роману Гринкевичу, якого напередодні вранці затримали в Одесі, обрали запобіжний захід. У ДБР заявляють, чоловік, якого минулого тижня оголосили у розшук, мав намір незаконно перетнути державний кордон і сховатися в одній з європейських країн. Втім, уже ввечері його доправили до Печерського райсуду Києва. Там працювала і наша знімальна група. На годиннику 19:30 до зали суду заводять Романа Гринкевича. Він п'ятий фігурант у справі про оборудки із закупівлями одягу для ЗСУ. Підозрюваний ховає обличчя від камер, з журналістами небагатослівний. Покажіть обличчя. Адвокат просить випустити Гринкевича зі скляної кабіни і дозволити сидіти у залі суду. Суддя не заперечує. Підозрюваний помітно веселішає. Посмішка не сходить з його обличчя, навіть коли прокурор зачитує обвинувачення. Його підозрюють у змові з батьком, раніше затриманим Ігорем Гринкевичем, та ще трьома фігурантами. У схемі збагачення на поставках неякісного одягу для Міноборони. По 17 договорам була проведена безпосередня оплата Міністерством оборони України, тому саме така сума, а саме 934 мільйони 13 447 гривень в підозрі інкримінуються безпосередньо Гринкевичу Роману. Таким чином, Гринкевич Роман підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення в організації заволодіння чужим майном шляхом зловживання довірою шахрайству, вчиненому в умовах воєнного стану, в особливо великих розмірах злочинною організацією. Адвокат підозрюваного заявляє, всі обвинувачення надумані. Ніхто не пред'являв. Вони приймалися за відповідними показниками, ніхто не пред'являв, що він не відповідає якимось якості. Більше того, мій клієнт, і, ну, виходячи із тих матеріалів, він не виготовляв сам відповідні товари. Товари відповідні, цю продукцію замовлялася відповідно в Турції. На ці відповідні документи, на відповідний товар є відповідні сертифікати якості. Щоб підозрюваний не втік, не намагався вплинути на свідків чи знищити докази, прокурори просять застосувати до Гринкевича-молодшого той самий запобіжний захід, що й для інших фігурантів справи. Тримання під вартою з подальшим утриманням його у київському слідчому ізоляторі строком на 60 днів. Визначити заставу в розмірі 165 126 прожиткових мінімумів, що становить 500 мільйонів. 1 528 гривень. Суддя йде до нарадчої кімнати. Тим часом Роман Гринкевич стає більш привітним до журналістів. Розповідає свою версію подій. Мовляв, від слідства не тікав, про те, що він оголошений у розшук, не знав. Я перебував в Одесі по власних робочих питаннях. Я збирався вернутися назад до Києва. Ніякий кордон я не збирався перетинати. Наголошую це ще раз. Тим паче, як я можу перетнути кордон, коли я знаходжусь в розшуці? Зв'язку зі мною не було, оскільки впродовж останніх 2 тижнів обшуки проводилися в моєму помешканні більше 2 разів. В мене було вилучено більше 4 телефонів. Також телефони були вилучені в членів моєї родини. Суд вирішив взяти Романа Гринкевича під варту з можливістю внесення застави понад 500 мільйонів гривень. Адвокат підозрюваного заявив, таке рішення оскаржуватиме. Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць, Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».